У культурі кожного народу є свої особливі традиції. Одним із символів України є вишиванка. Це унікальний код українського етносу з своїми особливостями, оберегами, знаками, символами. День вишиванки відзначають в Україні порівняно недавно, з 2006 року, 3 четверга травня. Цьогоріч це припадає на 21 число. Щоправда, цьогоріч урочистостей не було у зв'язку з карантином. Святкували дистанційно онлайн-екскурсії, флешмоби, фото та відео у вишиванках, до яких долучилися люди з різних куточків України і за кордону. Патріотичні ролики, програми тощо. В центрі зустріли кількох у вишиванках. Сучасна вишита сорочка зараз у тренді. Сьогодні день вишитої сорочки чи вишиванки, як краще сказати. Це символ нашого народу, символ нашої країни, яка відроджується. Тому кожна людина має в цей день, хоча б в цей день, надягнути вишиту сорочку, хоч яку, але показати, що ми разом, що ми відстоюємо свою свободу, свою незалежність. Тому цей, вважаю, символ, як наш гімн, як наш прапор, як сорочка, як наше все, це треба постійно в життя, ну як сказати, щоб воно було. Символ нашої держави, нашої єдності, нашої культури, в першу чергу. Ну, не знаю, мені так, вишиванка – це щось наше, українське. Закарпатська, ну в неї ж є свій такий орнамент, от вона так і виділяється своєю... своєю якоюсь самобитністю, українською, закарпатською, ну, закарпатською, от іменно про неї говориться. І зараз знайомі багато вишивають іменно автентичну нашу закарпатську вишиванку. Є вплив просто угорської вишиванки на наші закарпатські, я думаю, вона більш автентична наша, як там більше з України. Дружина вишиває, вона носить вишиванки, ну, це її стиль, в мене трошки інший. Є дуже красиві вишиванки, дизайнерські. Взагалі вишиванка красива, я думаю, це дуже стильно. Для того, аби вишити сорочку, потрібне тільки бажання, кажуть майстрині студії традиційної вишивки «Косиця», що з 2015 року діє при Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Ці жінки не тільки знаються на традиціях закарпатського вишивального мистецтва, а й радо демонструють власноруч вишитий одяг. Це саме бойківська вишиванка, яка відноситься до Воловецького району і частини Міжгірського району. Кольори самі такі червоний, синій, зелений. Ми ще помітили, вони дуже любили, наші предки любили фіолетовий, сиреневий в відтінках, трошки рожевого і досить багато чорного. На моїй вишиванці чорного кольору немає, я її підбирала так, щоб в неї не було багато чорного. Я думаю, що це місяців 6, якщо вишивати кожного дня години 2-3. Отак от. Моя вишиванка вишита в техніці лічильна гладь. Я принципово хотіла цю техніку. Я вибирала її серед інших, щоб там не було хрестика. Я не хотіла вишивати хрестиком. Дуже давно хотіла такі геометричні узори вишити. І низинка, ну це все нове, якби я раніше вишивала, але у такі старовинні техніки це вперше. Тут низинка, ретязь в такі полоски, потім заповнення низинки це настил, трошки є лічильної гладі, вишивка по брижах, це от зовсім нове, таке дуже цікаве, що зараз мало хто робить. Найскладніше, мабуть, було і найцікавіше. Я просто дуже люблю вишивати. Я не знаю, я без вишивки, мені не вистачає чогось в житті, якщо я не вишиваю, так скажемо. Це якийсь такий відпочинок, це медитація свого роду, не знаю. Ну і це дуже приємно мати щось таке дуже українське. Це щось символ нашого народу, нашої нації. Закарпатська вишита сорочка дуже різна. Якщо про вишиванки інших областей є типове уявлення, то у кожному населеному пункті краю своєрідні вишивальні осередки, тому різна техніка, орнаменти, кольори, крій тощо.
Є геометричні узори, є от, рослинні узори, є зооморфні узори використовувались. І, а вже як вони розкладалися на сорочці, то вже от, скоріше по регіонах. І це змінювалося, сорочка не була от такою стандартною, що шили і там 200 років, і потім змінювалися тканини, змінювалися нитки, з'являлися кольорові нитки і тому змінювалася сорочка, змінювалося декорування сорочки вишивкою. Тобто використовували дуже багато технік на Закарпатті використовували. І ну, здебільшого це гладь, низинка, такі масивні, якщо говорити, і хрестик. Історія української вишивки починається з часів, що ведуть до нашої ери. Доказ цьому – зразки традиційної вишивки з археологічних розкопок. Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, а згідно з повір'ями були такими собі оберегами для їхніх власників від зла. Понад 5 тисяч автентичних взірців народного костюму, серед них понад 1000 вишитих сорочок. Така збірка Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Саме Закарпаття – один із небагатьох регіонів України, який може похизуватися великою різноманітністю народних костюмів. Формуванню цієї різноманітності, звичайно, впливає природне географічне середовище, розташування нашого краю. Зокрема, тут доволі помітними є іноетнічні впливи, взаємозв'язки, причому вони є двосторонні. Не тільки українці запозичали щось від тих же румунів, словаків, німців, а навпаки був зворотній процес. Більш сучасна закарпатська вишивка, починаючи з 20-х років 20-го століття, поліхромна. Проте кольорові вподобання, як і техніка, у кожному районі різняться. За колоритом вишивки, за структурою орнаментальної композиції можна чітко виділяти окремі групи. Це ясінянські гуцули, богданські – це села навколо Богдана, рахівські – це місто Рахів і околиці міста Рахова. А свою специфіку має орнаментика і кольорова гама сіл Великих Бичків і навколишніх сіл, де вже є помітними румунські впливи. Тут уже наприкінці 19 століття поширюється так звана волоська сорочка, яка має свою специфіку і в крої, і в оздобленні вишивки в порівнянні із традиційними сорочками, які були поширені в центральній частині Закарпаття. Це Хущина, Тячівщина, Іршавщина. Сьогодні ж українське – це модно. Національне вбрання все більше надихає дизайнерів. На подіумах тема вишивки подається у найрізноманітніших варіантах. Проте головне завдання сучасності – зберегти для прийдешних поколінь українську вишиванку як своєрідний код нації.